Сьогодні субота. Я буду працювати на мудака, буду робити, що мені скажуть. Не боюсь ні палиці, ні кулака. Нехай хоч по стінці розмажуть. У нормальних людей сьогодні субота, а у мене робота. Робота! Робота! Я буду працювати на мудака, я по-іншому жити не можу. Скажу вам, мене доля така, в 6-й ранку з дому виходжу. У нормальних людей сьогодні субота, а у мене робота! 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 Робота!